Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хотів розповісти вам про ще одну цікаву теплицю, яка відрізняється від всього того, що є на ринку. Вона досить індивідуальна, а головне, вона досить комфортна для використання, тому ми і назвали її комфорт. Чим ця теплиця відрізняється від решти, яка представлена на ринку? Перше – це форма. Теплиця поєднала в собі аркову теплицю у вигляді купольного даху та двоскатну у вигляді прямих бокових стінок. Висота стін починається від 2 метрів, що дозволяє нам вирощувати високорослі рослини. Наприклад, це може бути томати, огірки та інші рослини, яким потрібно багато простору. Розмір даної теплиці може бути по ширині 3-4-5 метрів, тобто це оптимальний розмір для встановлення її, наприклад, на своїй дачній ділянці. Великі та комфортні двері можна відкрити як одну частину дверей, так і відразу двоє дверей, які фіксуються на спеціальних защіпках, щоб при поривах вітру вона не зачинялась і ми отримували гарне провітрювання. Вони настільки великі, що при потребі всередину теплиці може заїхати навіть невеличкий трактор. Додатково спереді у нас є фрамуга, яку ми можемо відкривати для провітрювання на малих потужностях. Вся конструкція побудована на трубі 30x30 з оцинкованої сталі, що запобігає корозії. Для підвищення міцності конструкції ми використовували подвійну арку, яка складається з двох зварених труб, що суттєво підвищує міцність конструкції та дозволяє нам забути про снігове навантаження в зимовий період. Конструкція досить просто збирається. Ми маємо бокові частини в зборі, двері. Далі ми ставимо верхню частину, фрамугу і все. Буквально 5 хвилин монтажу і фронтальна частина теплиці зібрана. Частини кріпляться між собою по схемі папа-мама, які фіксуються з допомогою болтів та саморізів. Це можна сказати, що цікавий конструктор для дорослих, який не вимагає спеціальних знань чи навичок для складання. Теплицю комфорт можна покривати як плівкою, так і полікарбонатом. Все залежить від потреб, які вам потрібно задовольнити. Помилково вважають, що плівка набагато дешевша, ніж полікарбонат. З одного боку, це дійсно так, якщо порівнювати вартість безпосередньо квадратного метру цих матеріалів. Проте, якщо ми хочемо зробити досить ефективне покриття, то треба використовувати, по-перше, два шари плівки, а також систему автоматичного надуву. І додатково використовувати елементи кріплення. Тому, з одного боку, теплиця під плівкове покриття значно дешевше, але це єдина перевага, яку ми можемо зарахувати на користь плівкової теплиці. Перейдемо безпосередньо до полікарбонату та детально розберемо цей матеріал та з чого він складається. По-перше, полікарбонат складається з трьох основних складових. Перше – це ультрафіолетовий захист, друге – це кількість сировини, яка використовується для виготовлення, і третє – це співвідношення первинної та вторинної сировини під час виготовлення. Ультрафіолетовий захист виконує функцію захисника, тобто він захищає полікарбонат від руйнування та додається він безпосередньо в пластик. Також ультрафіолетовий захист додається методом екструзії на поверхню частини полікарбоната шаром від 30 до 60 мікрон. Як надовго вистачає такого захисту, запитаєте ви? За рік користування з поверхні випаровується 3-5 мікрон ультрафіолетового захисту. Тобто полікарбонат буде виконувати свою захисну функцію протягом 10 років, а це дуже великий термін експлуатації. Ультрафіолетовий захист – це приблизно 20% від вартості. Тобто якщо ми зекономимо на вартості полікарбонату, зменшимо рівень захисту ультрафіолету, то ми фактично самі в себе забираємо декілька років безпроблемної експлуатації теплиці. Тому чи варта така економія вирішувати вам? Еталонна вага листу квадратного метра 6-мм полікарбоната – це приблизно 1,1 кг. Виробники часто економлять на сировині, тобто розмір полікарбоната вказують 6 мм. Проте товщина стінок, наприклад, верхнього та нижнього листа полікарбоната – лише 0,2 мм, а не 0,4, як має бути в еталонному зразку. За рахунок цього вагу квадратного метру роблять 1, а навіть в некоторих випадках 0,8 і можуть зробити, наприклад, 0,8.
0,7 кілограм на метр квадратний. При той же самій товщині ми отримуємо значно меншу вагу за метр квадратний. Це в першу чергу впливає на ціну, тобто це значно дешевший буде матеріал, але це негативно впливає на міцність полікарбонату і значно швидше вийде з ладу, тобто почне сипатися. Весь полікарбонат виготовляється з первинної і частково примішується вторинна сировина. Кількість вторинної сировини не перевищує 5-10%, але в більш дешевих аналогах ця цифра може бути навіть більше 20%. І інколи візуально можна відрізнити якісний полікарбонат від полікарбоната, де багато вторинної сировини, вони можуть відрізнятися за рахунок відтінку. Він може бути більш зелений. Чому я детально розповідаю про полікарбонат? Тому що зазвичай такі теплиці встановлюються на дачах, де бігають діти, постійно носяться якісь габаритні предмети і таке інше. І тому в випадку плівки вона швидко рветься, псується, а полікарбонат без проблем витримує нескладні механічні впливи та зберігає ваш врожай і нерви. А для теплиць рекомендую використовувати полікарбонат товщиною 6-8 мм, тому що це вже промислова товщина, яка використовується для будівництва. Вона витримує механічне навантаження. А ось полікарбонат товщиною 10 мм вже досить таки гарно тримає температуру і використовується, якщо в теплиці є опалення в зимовий період, і тримає досить гарну температуру всередині теплиці. Часто нас запитують, чому коли ви встановлюєте теплицю з полікарбонатом, у вас є щілини. Справа в тому, що полікарбонат дуже інертний матеріал, та під впливом температури він розширюється та стискається. Орієнтовно десь 2 мм на 10 градусів на 1 метр. Тому для того, щоб запобігати деформації, ми допускаємо конструкційні зазори, що дозволяє полікарбонату гуляти та не деформуватися. Тому в таких містах ми використовуємо ущільнич, що запобігає протягам та тепловтратам. Отже, теплиця комфорт – це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати максимальну якість, надійність та практичність у великому розмірі та з простою експлуатацією. Переходьте на наш сайт teplica.kyiv.ua, детальніше знайомтесь з розмірами наших теплиць та вибирайте те, що вам необхідно. При необхідності ви можете спокійно отримати максимальну консультацію наших спеціалістів. Підписуйтесь на наш канал. Ми регулярно створюємо відео про теплиці і тепличний бізнес в Україні. Там досить багато корисної інформації і далі буде ще корисніше. З вами був Олександр. Живіть в гармонії з природою та в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!